Мотоцикл «Баджадж Боксер» – це новий народний мотоцикл для подорожей та господарства за ціною смартфона. Мотоцикл «Баджадж Боксер» вироблен в Індії. Найвитриваліший серед усіх у своєму класі. Мотоцикл підходить для будь-якого віку. Спробуй мотоцикл «Баджадж Боксер» зараз та зрозумій, чи стане він в пригоді у твоєму повсякденному житті. Торговельна марка «Баджадж» представлена у всіх регіонах України. Програма фінансування «Баджадж Фінанс» дасть вам змогу отримати мотоцикл у розстрочку без переплат. «Баджадж Боксер» – помічник у господарстві, пристосований для туризму, рибалки та максимальних навантажень. У твоєму місті безкоштовний тест-драйв мотоцикла «Баджадж Боксер». Приходь на тест-драйв, спробуй економічний, витривалий, вантажний мотоцикл «Баджадж Боксер». У твоєму місті запрошуємо до стенду «Баджадж». Шукай нас під синіми флагами поруч.